Друзі, котра там у вас година зараз? Зараз відповідь. Дайте мені секундочку. Всі батарейки сідають. Так, у вас там повинна вже бути якась година. Опа. Київ. 8:33 п.м. Нормально, нормально. Ще не спите. Так, зробимо трошки темніше. Друзі, я от зараз трошки там почитав, подивився, і бачу, знову вилазять, як не даш якийсь наказ, чи якесь розпорядження, чи ще щось, одразу вилазить куча критиканів. Ну, вони діляться на декілька категорій. Є категорії, які якби ще не звинувачують тебе в аферизмі, але просто вони звикли критикувати все і всіх. Там пан Ігор, не пам'ятаю, здається, Ігор, пішов, я подивився сторінку, націоналісти не такі, Юля не така, Петя не такий, то не так, все не так, і тут ще теж бавить своїми наказами, теж не так, де це бачено, що взяли отак, і людину поставили генералом, це ж цілу дивізію треба командувати, а ну він класний, да, він такий волонтер, доброволець, там майдановець. Ну куди ж йому? Яку ж ви що? Генерали так не робляться. Зрозуміло? І коли починаю з людиною розмовляти, він каже: ні-ні, я не совок. Я не совок. Я не в радянській армії служив, а 2 роки в українській. А українська — це не радянська, да? Назву поміняли, устав той же самий. Травичку красити, бордюрчик красити, да? Показушка, бо генерал їде перевіряти, да? Ні-ні-ні, це не совок, ні, ні разу. 2 роки совка ти пройшов, любий друже, на ти буду з тобою, давай, щоб між нами не було дистанції, давай на ти, давай як американці, да? В них ти є чому повчитися. А, любий друже, в совковій армії ти 2 роки служив, і в захист ти мені розказуєш, що ти книжку якусь УПА приносив в школу, і тебе за це майже не вигнали. Ну це ж не означає, що ти цю книжку взяв в руки, і в тебе навіть є повага до історичного минулого. Це ж не означає, що ти не совок автоматично. Це ж не означає, що ти автоматично не совок. Добре, навчи мене, як робляться генерали. Як зробити генералів, да, майбутньої армії. Як вони повинні училище ваше радянське закінчити, де його ще курсантом навчуть травичку красити, як мене вчили, да, в радянському училищі, де їх показусі навчать, да, бойовим уставам, яким 80 років, які взагалі в сучасних бойових діях застосувати навіть не можна. Розкажи мені. Потім він буде далі служити, і щоб був кар'єрний зріст, треба цілувати всіх у сраку. Пройти такий процесик, да? Щоб отримати генеральські погони, дуже-дуже мало людей, які отримують генеральські погони, не поцілувавши нікого в сраку. Це практично неможливо, да? Вони навчаться, як робиться показуха, як робиться пусті заяви. Пусті заяви, зато вони навчаться кричати на своїх підлеглих, да? Там в себе таких барінів російських таких себе робити, да? І оце я повинен чекати, поки пройде цих 25 років його офіцерства, а потім настануть роки його генеральства, щоб поставити такого генерала у нас командувати Центральним легіоном, да? Критики в срані. Ви самі нічого не вмієте, так хоч, ну, замовкли б вже і мовчали, чи що, я не знаю. Потім є друга категорія, це вже категорія, яка починає розказувати про аферізм Ташбаєва. Якимсь дивним чином цей аферіст якогось хрена тримається за баранку і їздить в Штатах на фурі. Ні, ну вони вже, інші кажуть, та ні, це водій якийсь, взагалі його не сприймайте серйозно. Нічого, коли до вас в двері постукає таємний екзекютор, я тоді побачу і почую, бо все будуть на відео знімати, як ви несерйозно ставитесь до водіїв. Я подивлюсь на ваші ряхи, да, заспані. Я подивлюся, як ви те, що награбували, як ви будете плакати і обіцяти, що ви все повернете, аби вас ніхто не чіпав. Це все попередок. Всьому свій час. І от ці такі критики теж у нас дуже проукраїнські. І дідусь в закордонних частинах УПА навіть був. Ця людина навіть не знає, що не існувало ніяких закордон частин УПА. Існували закордонні частини ОУН.
А закордонна частина УПА пан Ташбаєв обрав для того, щоб не було потім, щоб по судам потім не затискали всякі нащадки критикани, які сидять на купі лайна, в яку вони перетворили свою країну, і другим людям, які намагаються розкидати це лайно нарешті, і щоб чисте місце було, вони заважають, вони це їм не дозволять, всяким іноземцям, всякі узбеки, іноземці і інші, да? То шановний пан, який там прибіжав на сторінку закордонних частин і почав розказувати, що треба робити і як треба країну рятувати, і не повинно бути президента, а повинен бути якийсь там комітет по рятунку, як завжди, ти спочатку позбався взагалі, щоб не було посади президента, бо згідно Конституції України посада президента, вона є. І нікуди ти її не дінеш, поки ти не зміниш Конституцію. Яким чином ти... закритим, бо козявка може потрапити у рота. Зрозуміло? Ще раз повторю. Якщо ви зібралися когось критикувати, і при цьому ви не хочете виглядати як радянська людина, а хочете бути як сучасна, культурна людина з сучасною етикою, то треба критикувати лише і виключно тоді, коли у вас є запропонувати щось набагато краще. При цьому, як правило, треба не просто пропонувати, а також пропонувати свою участь в цьому процесі. Якщо ж ви просто вирішили покритикувати, як це робили всі радянські люди, вони критикували Керзона, кого там Рузвельта, Черчилль в них був поганий, там ще у них всі там Чемберлін, всі в них були погані, всі в них були фашисти, всі були імперіалісти, і по сьогодні йдіть будь-яке ці ДНРи, ЛНРи, і послухайте, і в них Обами, і Трамп, вони всі погані, одні вони хороші. Так, щоб від них відрізнятися, бо ви, я так розумію, ну, начебто заявляєте, що ви від них відрізняєтеся, але при цьому чомусь ви використовуєте ті ж самі методи, ментальність, так звані культурні звички, так звані етичні стандарти. Я не розумію, яким чином ви тоді від них відрізняєтеся. Що ви розмовляєте українською мовою? Так носії української мови є шляхетною нацією. Це культурні, інтелектуальні, виховані люди. Подивіться, будь ласка, керівний склад того ж ОУН, який був. Що, якщо не професор, то полковник, кадровий офіцер. Якщо там всі розумні люди, всі освічені люди. Це були, да, Западна Україна, так, це були западенці. Це були шляхетні, культурні люди. В що ви перетворилися? Ви заявляєте про себе, що ви нащадки дідів, які в УПА, да, воювали проти більшовиків. В що ви перетворилися? Ви схожі на своїх дідів? Ні. Ви схожі на тих, з ким ваші діди воювали. Критикуєте, узагальнюєте. Та ж багато щось сказав. Ну, якщо людина ідіот, якщо вона крім трьох мушкетерів по телебаченню жодного Дюма не читала, бо я не знаю навіть, як це ви виразити. От. То що з цією людиною мені про що розмовляти? І починається Ташбаєв, всіх принижує. Кого всіх? Кого це всіх? Чого ви узагальнюєте? А, тому що у вас більшовицька кров? Ну, в мене нема більшовицької крові, вибачаюсь. У мене українська і узбецька. Жодної каплі російської, єврейської або більшовицької в мене нема. Бо більшовики – це такий
я так поняв, вже сорт людей, така, такий кров в них така тече в жилах. Там дошку по голові навіть не допоможе. І ці позбігалися ці так звані нащадки воїнів УПА. Які ви нащадки воїнів УПА, якщо вашу країну рвуть на шматки, грабують, а ви сидите на сраці? То які ви нащадки? Ваші діди таких людей брали і вбивали, заводили за хату і вилами прикалували, як якогось цього гнійного жука до стіни. Вам сказати, скільки вила коштують? Нещодавно вони коштували аж 25 гривень, а патик безкоштовно. А приколоти урода до стіни безцінно. Ви це зробили? Ні. Це збираються робити зовсім інші люди. Да, з Америк, з Німеччин, з Франції. Українці, які ще не забули, що вони українці. Вони вирішили, може пізно, ну посудіть нас, які ми погані. Да. Ми поїхали, займалися своїм добробутом, ну вибачте, ну потім стався Майдан. Потім сталася війна за незалежність. І людей треба судити, як вони на це відреагували. Чи ці люди дали 200 доларів і забули. І ходять там раз в рік, прапорцем помахав і далі пішов бабло косити. А ви там мучайтесь собі. А що, у вас же демократія, у вас же демократично обраний президент. Ну є трошки корупції, ну нічого. Ви справитесь, у вас же армія самомощна, да? А є люди, які за кордоном добре розуміють, що саме у вас відбувається, і намагаються це змінити, і ризикують своїм добробутом, своїм комфортом, а іноді своїм здоров'ям та життям. Чи вам на пальцях перечислити всіх, хто загинув за вас, приїхав за кордону, повністю влаштований, назвати вам цих людей? Як вам совість дозволяє щось ще казати? А цей у вас постійний шифр. Звідки там? Оце треба подивитися. У Ташбаєва десь ноги ростуть. Я так читаю цю тьолочку. Ташбаєв, треба, які за ним сили стоять і все. І думаєш, звідки воно це? А потім дивишся, а Ташбаєв щось казав на територіальні громади. І він такий підарас Ташбаєв. Він за продаж землі, як усі, кожній нормальній країні. Де б земля не продавалася? Де не продавалася земля? У більшовиків. У всіх нормальних країн земля продається. І Ташбаєв, він таке чмо. Він хоче, щоб земля продавалася. Українці, щоб могли купити і своїм дітям, нащадкам цю землю передати, щоб жодне падло не прийшло і не забрало. Отакий Ташбаєв поганий. І він щось там, територіальні громади, щось там... То ви почуйте спочатку. Скільки територіальних громад ми запрошували на конгрес? Практично ніхто не приїхав. Що Ташбаєв сказав? Ташбаєв сказав, що влада територіальних громад – це наслідок, а не перша причина. А ви бігаєте, мокру печатку шукаєте, якусь там пропала грамота у вас якась. Якщо її знайти, то одразу стане конституційний лад і одразу все. Яким чином, от скажіть мені, своїми територіальними громадами, яким чином чиновника Укроборонпрома ви змусите, щоб він не дербанив бюджет державний? Яким чином? Ви податки, може, сплачувати не будете? Оцю маячню дитячу, ці фантазії, нафантазують щось. Освіти нема ніякої. Те, що вас таблицю множення навчили, це не означає, що у вас є освіта. У вас немає ніякої освіти. Ви цими дипломами ходите, труситесь і... Параграфи. Все, що ви вчилися, ви переписували безкінечні параграфи радянської маячні. І оце ви думаєте, що ви освічені. Ви будь-куди їдете, вас за лікарів не сприймають, вас за адвокатів, юристів не сприймають, вас не сприймають за спеціалістів. Ніхто. Вам треба тут, на Заході, ви приїжджаєте своїми дипломами, і ви на рівні прибиральника туалета. Ви повинні йти. І знову вчитися, і здавати, і доказувати, що ви щось знаєте. Тому що ваші дипломи можна засунути, самі знаєте куди. І що ви себе корчите? Я не розумію. Чому? Звідки у вас оце когутство? Коли якісь люди вже щось придумали, хоч якийсь метод, щоб все це змінити, чому ви їм заважаєте? Чому? Що з вами не так? Вам подобається, як є? Ні. З вами починаєш розмовляти, те погано, це погано, все погано. Добре кажеш, дивись,
Ось що ми пропонуємо. Ось що треба зробити. І ми не просто люди, які люблять побазікати. Ми люди, діаспора, які звикли до методології, до системного підходу, до результату. Тут все заточено на результат. І колись ми їхали і відкривали очі на те, як правильно робити, як створювати суспільство, яке працює на результат, де є конкретні результати діяльності. А не маячня і маячня, і жити за рахунок того, що залишилося від Радянського Союзу. Ви живете за рахунок того, що залишилося, вже все розісрали, все розпродали, все розтрощили, все розтаскали. Скільки ж ви що думаєте, безкінечно? Там вже все закінчується. Вже труби всі повикапували, металобрух поздавали, які були. Інфраструктура вся розвалилася, нічого нема. Мости устали, шляхи розвалилися, труби всі проржавіли, воду з крану пити давно вже не можна. Чи ви не знаєте, чи їжу готовити. І чому люди, які знають, як правильно, люди, які живуть десятиріччями іноді в суспільствах, де завжди є гаряча вода, де температура в хаті таку, яку ти виставиш, де воду з крану можна пити і ніколи не отруєшся. Чому ви цих людей не хочете слухати? Я в шоці з вас, в шоці просто. Я продовжую, я вже 4 роки, як вляпався в це українське, я не знаю, як це назвати. Тому що мені совість моя не дозволяє. Ви не знаєте, що таке совість. Вам багатьом це не знайомо. Ви не звикли. Ви не розумієте, яким чином людина, в якої на причалі стоїть яхта, дарить там лексусі жінці, да, там сам їздить на тахо, грошей купа. Як людина може взяти, розвернутися від цього всього і піти, і кудись поїхати, в якесь ато на підлогі ночувати, да? Або біля стели, на стелі я ночував, прямо на граниті тому, поки якісь каремати знайшли. З якимись там акціями протесту. Ви не розумієте цього. Вам цих людей ніколи не зрозуміти. То й не намагайтеся. І не намагайтеся критикувати, бо ви не можете критикувати, ви нічого не знаєте, нічого не вмієте, нічого запропонувати ви не здатні, тому не треба критикувати, ну будь ласка, ну не заважайте, дайте ми за вами ваше лайно приберемо і дамо вам чистий environment, щоб ви в чистоті якийсь, воші ці у вас повиведемо, всі ці клопи, воші, всю цю повиведемо, щоб ви в чистоті якийсь жили, ну скільки ж можна. Чи вам подобається? Вам подобається запах лайна? І не розказуйте, які ви нащадки УПА. Не розказуйте. Ганьбисько. Ганьбисько. Не розказуйте, що нащадки УПА, отримавши на халяву незалежність, на халяву, за що діти життя своє клали. Впало, і що ви перетворили це? Все просрали, все віддали якимсь брехунам, які вам брешуть, ви навіть не здатні нічого зробити. Ви тільки ойкаєте і зойкаєте, а зробити нічого не здатні. То не заважайте людям, які зібралися, розібратися з вашими брехунами. Не заважайте їм, будь ласка. Будь ласка, долучайтеся. Знаєте, як робити? Нема проблем. Пропонуйте. Хочете щось зробити? Отримуйте свою ділянку роботи. Роботи хватить на всіх. Вас легітимність сильно там напружує. Чим нас буде більше, тим легітимніше це все буде. Що не зрозуміло? Що не зрозуміло? Чим більше нас буде, тим легітимніше це буде. І ви, якщо ви пам'ятаєте про УПА, про УН, про своїх дідів, і ви вважаєте себе їх нащадками, то долучайтеся. І ніхто не претендує на виключність, ніхто не претендує на монополію в націоналістичних питаннях. Націоналізм український не можна монополізувати, не можна приватизувати. Це явище, яке не належить нікому і всім одночасно. Зрозуміло? Ви хочете щось зробити правильно? Не треба розказувати, що там от Юра там генералом його назвали. Да, може він краще генерал, ніж справжні генерали, які ходять там з погонами ЗСУ. Половина яких вже в Росію втекла. Знайдіть книжку «Лицарі українського козацтва», щось таке. Я сидів з автором цієї книги, якось спілкувався.
всі генерали козацтва. Всі генерали українського козацтва. Там такі маршальські зірки, що ви собі не уявляєте. Питаю, де цей? В Росії. Де цей? В Криму. Де цей? В Росії. От і все, всі ваші генерали. Будете ви мені розказувати, хто повинен бути генералом, хто ні. Вчіть історію американську, вчіть, хто тут ставав генералом, полковником за один день. Люди почесних громадян обирали, назначали їм звання, створювали загони, йшли і захищали свою країну, свою націю насамперед. Грамотєєв більшовицький. Ото сидить таке Соколсько доробле, починає мені розказувати, як треба зробити. А чого ж ти, падло, не зробив? У мене питання. Ти нащадок УПА, кого ти завалив з ворогів? Ні-ні, не з дозволу. Коли тобі дали дозвіл, і ото там з нашого дозволу, а коли поїде Ахметовський потяг, то вогонь прекратити. Зупинити вогонь, не стріляти, коли потяг Ахметовський їде. Ні-ні-ні, такі вояки, це я не рахую це. Хто з вас взяв вила і корупціонера приколов до стіни, як гнійного жука? Хоч один? Ні? Ото сидить і не потякайте туди. І не треба славетним минулим своїх дідів прикривати своє власне безсилля, боягузтво і неспроможність щось робити. Самі не вмієте, то позакривайте, затулить пельки і слухайте людей, які збираються щось робити і готуються до